питання конфлікту, перетворення в чергове Придністров'я з Південною Осетією або Абхазією. України інші цілі. Україна переслідує цілі повернення своїх територій. Яким чином миротворча місія може повпливати повернення тобто ви територій? Ви вважаєте, що ні? Якщо виключно момент, коли по всій території і обов'язковий фактор взяття кордону під контроль, це як елемент може сприяти поверненню українських територій. Так, пане Михайло. Україна має ставити задачу максимум. Це не лише повернення своєї власної території, а відшкодування Росією збитків, яке вона нанесла внаслідок анексії Криму і початку війни в Донбасі. І має українська дипломатія працювати у цьому напрямку, в напрямку злої тітки контрибуції, яка має наступити в будь-якому разі. І чим буде Росія у той час розраховуватись, я не знаю, можливо, навіть своїми територіями. Так, тому що інших активів не так буде. Мрію при ці проблеми, що вже повернути території і треба вибити контрибуцію. Просто мрія Росія життя. Як робить у своїй ідеологічній війні? Вона каже отак на 100%, а потім ви погоджуєтесь на 50%. Давайте ми будемо ставити свої вимоги повернення території по контрибуції з боку Росії. І потім ми отримуємо і власну територію, і кошти на її відновлення. Це відносно. Інакше програма максимум відносно повернення території, проблема контрибуції мені так мало все хвилює. Так, чому? Зараз маємо зробити.